Не я п'ю, верба п'є. За тиждень, Великдень. Не я п'ю, верба п'є. У мене в руках вербова гілочка, яку українці освячують у церкві на вербну неділю. А що за неділя така? І до чого тут верба? Давайте все спочатку. Ісус Христос за 6 днів до Пасхи зібрався йти на святкування в Єрусалим. Тоді вже багато народу вірили в нього як у Спасителя і вважали його царем Ізраїлю. Та Христові було байдуже до царства земного, тому він вирішив їхати до міста не як земний цар на коні, а на осляті, щоб люди пригадали собі слова пророка Захарії, який ще за 500 років до того говорив людям: «Радуйся, вельми, о дочко Сіону, викрикуй, о дочко Єрусалиму, ось цар твій іде до тебе, справедливий і переможний, смиренний і верхи на віслюкові їде». Люди в Єрусалимі почали стелити під ноги Ісусу одяг, щоб дорога була м'якша. Незважаючи на те, що Ісус був без коня і дорогого вбрання, його славили як царя і вітали пальмовим гіллям. Воно було символом царської влади й перемоги. Донині збереглася в Єрусалимі пальмова вулиця, названа на честь цієї події. А саме свято входу Ісуса в Єрусалим на сході називають пальмовою неділею. У нас пальми не ростуть поки що, тому ми святимо вербу, а неділя – вербна. Посвячені галузки називають по-різному – і лоза, і шутка, і баська. Первосвященники побачили, що мешканці Єрусалиму називають Ісуса царем і почали сильно переживати, що Христос відбере їхню владу. Їм люди давно вже не раділи. Зайшовши в храм, Ісус побачив, що святе місце перетворилося на базар, стихійний ринок. Це його так обурило, що він перекинув столи торговців і вигнав їх із храму. Сказав він тоді людям: «Дім мій домом молитви назветься, а ви з нього зробили печеру розбійників». Малесенькі діти раділи ці події і кричали, що Ісус – син Давида, цар неба і землі. Первосвященники перелякались і почали сваритись до Христа. Мовляв, чуєш, що оці малі дітиська кажуть? А Ісус відповів їм: «Устами немовлят говорить істина». Тоді вони й почали складати плани, як вбити Ісуса. Але про цю сумну історію розповімо іншим разом. Після цього Ісус покинув Єрусалим, а мешканці міста ще довго святкували його появу. Хоча на вийця, на вийця, на вийця.
честь входу Ісуса до Єрусалиму, тепер щороку містом приходить особлива процесія на чолі з монахами-францисканцями. Збираються тисячі людей і всі з пальмовим гіллям. Вони повторюють шлях Ісуса. Йдуть від Оливної гори через Левові ворота у старе місто. На іконах цього свята в центрі, звісно, є Ісус на осляті. Він благословляє людей, які вітають Його. За ним ідуть апостоли, а попереду стоять збентежені первосвященники і багачі. Переживають, ну й багато пальмових гілок. Цікаво, як давні іконописці зображували Єрусалим, якого ніколи не бачили. Переважно малювали те місто, в якому жили. Наприклад, на іконі церкви Святої Параскеви Ісус в'їжджає у старовинний Львів. Тож, за самим святкуванням не варто забувати, що вербна неділя – то велике вшанування Ісуса Христа, як мого царя, який чекає на мене у своєму небесному царстві. І ще, ким би ми не були, чи вчителями, чи депутатами, чи бізнесменами, давайте теж вчитися бути покірними і служити один одному, як робив Ісус.